на 777 пригоди всім. Слава Україні, слава силам оборони України. Вітання усім глядачам 24-го каналу. Протягом цієї години ми поговоримо про те, як під Сімферополем спалахнули три залізничні цистерни з паливом. Чи дійсно Путін може скористатися можливістю почати великий наступ під час саміту НАТО у Вашингтоні? Та як Кремль запустив нову інформаційну атаку щодо майбутнього наступу і на які саме міста, ви дізнаєтеся згодом. Також, як завжди, прошу вас долучитися до зборів наших актуальних. Бачите QR-код, скануйте. Ми збираємо зараз на бус Volkswagen Т5 для 24-ї бригади. Потрібні автівки, багато. На жаль, там, де наші захисники воюють, вони часто виходять з ладу. І бійці 24-ї ОМБР імені короля Данила тримають оборону на Горлівському напрямку. Там важко, ворог накриває вогнем і вдень, і вночі, а наші стоять і дають гідну відсіч ворог. Немає там успіхів на цьому напрямку. Тож, поки давайте максимально швидко зберемо цю суму на цей бус, який вже знайшли. Будь ласка, долучайтеся і давайте об'єднувати разом наші зусилля для того, щоб наближати перемогу і допомогу нашим бійцям. Далі до оперативних новин перейдемо. З'явилася інформація, що дійсно у селищі Комсомольське під Сімферополем в районі залізничної станції Сімферополь-Грузовий спалахнула пожежа в залізничній цистерні. Попередньо встановлено, що внаслідок інциденту є троє постраждалих та одна жертва. Причиною загоряння вважають порушення правил технологічного процесу. До гасіння було залучено 109 рятувальників та 28 одиниць техніки. Відкрите таке полум'я було ліквідовано о 13:30 на площі 10 квадратних метрів. Вже о 14:23 у місцевому МНС повідомили, що загоряння цистерни в селищі Комсомольське було повністю ліквідовано. Про наслідки, які можуть бути для окупаційної армії, ми сьогодні поговоримо із військовим експертом, тому дочекайтеся нашої розмови. І Володимир Путін може скористатися можливістю почати великий наступ з метою принизити альянс, пише Atlantic Council. Як пише видання, цілком ймовірно, що новий наступ Росії співпаде або накладеться на майбутній саміт НАТО у Вашингтоні 9-11 липня, присвячений 75-й річниці. Відповідно до офіційної російської пропаганди про те, що ця війна ведеться не тільки проти України, а й проти НАТО, і що це цивілізаційна боротьба проти колективного Заходу, Путін може скористатися можливістю почати великий наступ під час саміту у Вашингтоні, знову ж таки, з метою принизити альянс саме в той момент, коли він відзначатиме 3/4 століття стримування імперських амбіцій Москви. Видання підкреслює, що замість того, щоб нескінченно міркувати про те чи інше територіальне врегулювання або ту чи іншу угоду на переговорах, Україні та НАТО необхідно терміново виробити спільне бачення перемоги, навколо якого могли б згуртуватися Київ і його прихильники. Потім Сполученим Штатам, їхнім союзникам і партнерам потрібна стратегія з відповідними ресурсами, яка дасть змогу Україні досягти цієї перемоги. У статті йдеться, якщо росіяни наступатимуть на Україну, в адміністрації Байдена буде два варіанти – зберігати курс і збільшувати ризик українських втрат або перейти від політики «скільки буде потрібно» до підходу «все, що потрібно українцям, щоб відбити росіян». Це потенційно збільшить ризик ескалації у відносинах із Росією, але також зніме такий електоральний ризик – бути звинуваченим у провалі політики США в Україні – та одночасно дасть Києву шанс зайняти вигідну позицію для переговорів. Це літо, ймовірно, стане вирішальним моментом у політиці США щодо України. Залежно від того, що станеться в найближчі кілька місяців, війна може перейти на незвідану територію, підсумовує Atlantic Council. І Кремль запустив нову інформаційну атаку, стверджуючи, що завданням нового угрупування «Сєвєр» є окупація Харкова та Сум. Втім, це не відповідає дійсності, запевняють у Центрі протидії дезінформації. Удар по телевежі в Харкові – це також про паніку, про сигнал цифри, який спробують забити своїм ефіром. Так само і повідомлення про наступ – це залякування. Угруповання військ «Сєвєр» планується довести до 46 тисяч, техніки – до 1000 одиниць. Цього недостатньо для наступу. Це угруповання наразі існуватиме для сковування частини наших військ. Він також додав, що це вже друга спроба залякати жителів Харкова. Перша виявилася невдала, адже харків'яни не покинули своє місто, пояснив Коваленко наступне. Зараз ворог активізувався перед травнем-червнем.
лякає наступом, який неможливий. Вони можуть створити імітацію на кордоні, можуть бити ракетами, але наразі сил для наступу на Харків у них немає. Проте є ракети для терору, їм потрібен порожній Харків, потрібні порожні Суми та Чернігів. Вони знають, якщо у них вийде створити паніку, то це вплине на суспільство. І також вони знають, що їм потрібна територія без українців, а поки українці у своїх містах, їх не вийде захопити. За словами керівника ЦПД, Кремль продовжує поширювати дезінформацію через TikTok. Пізніше ці відео потрапляють у Viber та Telegram-канали. Незаконне казино під прикриттям спортклубу. Детективи БЕП викрили у Дарницькому районі Києва нелегальний гральний заклад, де проводили ігри в покер. Давайте далі послухаємо більш детальніше. У Дарницькому районі Києва було викрито нелегальний гральний заклад, де проводили ігри в покер. Казино розташовувалося на другому поверсі, це була нежитлова будівля. Вхід до закладу здійснювався за попереднім бронюванням місця. Детективи бюро провели обшуки та вилучили 9 покерних столів, близько 3 тисяч гральних фішок, понад 200 тисяч гривень готівкою, а також комп'ютерну техніку. Загалом впродовж квітня у Києві було проведено понад 20 обшуків саме незаконних гральних закладів. Про підозру вже повідомлено 12 фігурантам кримінальних проваджень. Боротьба з незаконними гральними закладами триває. У нас в країні формально існує такий спеціальний орган під назвою КРАІЛ, який мав би відповідати за роботу усіх, в тому числі онлайн-казино, але чомусь свою місію КРАІЛ успішно в лапках провалив, що помітили у парламенті і сьогодні прийняли у першому читанні закон, яким ліквідовує цей орган. Чим хотіли зробити КРАІЛ? Як відомо, Верховна Рада легалізувала азартні ігри ще у 2020 році. Це була одна з ініціатив команди президента Зеленського у парламенті. Зокрема, тоді «Слуги народу» виступили активними лобістами легалізації, обіцяючи бюджету чималі надходження від податків. Наглядати за законністю в індустрії, що довго перебувала в тіні, Кабмін уповноважив новий орган – комісію з регулювання азартних ігор та лотерей, себто КРАІЛ. Діяльність КРАІЛ від самого початку виявилася скандальною. Уряд фактично призначив склад комісії на власний розсуд без обговорення кандидатуру у парламенті. І щодо провалу КРАІЛ, чи запрацює нова реформа, нині провал КРАІЛ став очевидним, оскільки структура просто банально не спромоглася налагодити моніторинг онлайн-ігрової індустрії. Ігнорування проблем вже вилилося у велику кризу. Виявилося, що жертвами таких азартних ігор стають військові на нулі, які програють свої буквально кров'ю зароблені гроші онлайн-казино. Звісно, першою думкою було повісити всіх собак на індустрію, але, на щастя, правильний підхід переміг, і 20 квітня 2024 року Зеленський ввів у дію рішення РНБО щодо обмеження азартних ігор на фронті та серед військових. І документ, зокрема, пропонує заборони на час дії воєнного стану доступ до азартних ігор для військовослужбовців та обмежує рекламу онлайн-казино. Визначає ліміти гри на тиждень та ліміти витрат, запроваджує систему онлайн-моніторингу, блокує нелегальні вебсайти азартних ігор, вводить обмеження для військових. СБУ доручили провести перевірки організаторів азартних ігор. Прийняття нового закону мало би остаточно навести лад. До речі, вже сьогодні парламент у першому читанні схвалив законопроект про ліквідацію КРАІЛ і посилення контролю над гральним бізнесом та рекламою. За словами нардепа Ярослава Желізняка, основними пунктами цього законопроекту є обмеження реклами азартних ігор, заборона спонсорства та спекуляцій на темах війни та волонтерства, визначення додаткових інструментів для обмеження відвідування гральних закладів та участі в азартних ігор для потенційно вразливих категорій населення на період воєнного стану, вдосконалення інструментів контролю за гральним бізнесом, такі контрольні закупівлі, моніторинг мережі інтернет, встановлення додаткових критеріїв для анулювання ліцензії і вдосконалення вимог по бездоганній діловій репутації посадових осіб організаторів азартних ігор, також встановлення вимог до надавачів послуг у сфері азартних ігор. Далі про призупинення консульських послуг для призовників. У Раді зажидали пояснень від МЗС. В Комітеті Верховної Ради з питань національної безпеки та розвідки мають намір викликати представників Міністерства закордонних справ України для роз'яснення розпорядження про призупинення з 23 квітня надання консульських послуг для чоловіків призовного віку, які перебувають за кордоном. Як зазначила член комітету, народна депутатка від фракції «Голос» Соломія Бобровська в ефірі «Радіо Свобода»,
Це питання в компетенції комітету, тому що за час роботи над законопроектом МЗС не подавало коментарів та правок. МЗС я не пригадую на жодному комітеті з приводу коментарів і правок, які б відносилися до законодавства, до змін закону про мобілізацію. Тому я думаю, що ми на найближчий комітет їх, МЗС, викличемо, щоб вони пояснили, що за збурення, про яке вони нас не попереджали. При цьому народна депутатка назвала розпорядження міністерства напівзаконним. За 3 місяці фактично незаконно чи напівзаконно видали таке розпорядження, яке має сумнівний результат, адекватність і зміст. Бобровська наголошує, що після набуття чинності закону про мобілізацію, тобто після 18 травня, у чоловіків призовного віку є 2 місяці на оновлення військово-облікових даних. Вона зазначає, що обмежень на надання консульських послуг не мало б бути до цього терміну. Парламентарка нагадує, що закон набуває чинності за місяць, а відтоді військовозобов'язані матимуть ще 60 днів, щоб оновити свої дані в територіальних центрах комплектування або ж в електронному кабінеті. Міністерство оборони слізно обіцяло одну річ, що ті люди, які фізично не можуть прийти у військкомати, або які хочуть не йти у військкомат, могли зробити електронний кабінет, зареєструватися, внести свої дані, отримати штрих-код чи QR-код, і з ним приходите в телефоні і показуєте в консульстві, і це є підставою для вас отримати консульські дії. Вона стверджує, що основною метою змін у законодавстві було не заборонити консульські дії, а забезпечити максимальній кількості чоловіків і жінок можливість стати на військовий облік, щоб побачити, в принципі, загальний ресурс, який є в Україні, поза Україною. І обмеження консульських послуг для чоловіків, що було відомо, частково зазначила і ще раз наголошу, що у МЗС України наголосили, що призупинення надання консульських послуг для чоловіків призовного віку діятиме з 23 квітня до 18 травня, саме до набуття чинності закону про посилення мобілізації. З нами на прямому зв'язку є вже наш перший гість. З радістю долучаю до прямого ефіру Романа Світана, військового експерта, льотчика, інструктора полковника запасу української армії. Пане Романе, добрий вечір і слава Україні! Героям слава! Бажаю всім здоров'я! Пане Романе, неспокійно було у тимчасово окупованому Сімферополі. 24 квітня спалахнуло 3 залізничні цистерни з паливом. Зараз продемонструємо, бачимо ось відео. Російське МНС повідомляє про нібито 1 загиблу людину та 3 постраждалих. І за попередніми даними, місцеві рятувальники називають причиною пожежі порушення технологічного процесу. Ми розуміємо, що очевидно так, що ці цистерни з пальним планували відправити окупаційним військам. Тому ось такі, ймовірно, можемо навіть тут припустити, що це диверсія. Як такі диверсії повпливають на транспортні комунікації окупаційної армії і не тільки? Ну, основна задача уничтожения российской углеводородной отрасли всей. Естественно, некоторые точечные удары приведут к, допустим, задержкам поставки горючего. Но это всего лишь 3 цистерны. По большому счету, примерно вот столько 3 цистерны авиационного керосина входит в один Ту-160. То есть, по большому счету, это небольшая проблема для российской армии, а вот то, что есть эти действия, то есть, скорее всего, проводятся мероприятия партизанами, там достаточное количество у нас систем сопротивления, говорит просто о их наличии, это как минимум. Оптимальный вариант – это уничтожение нефтеперерабатывающих заводов и добычных механизмов нефти для того, чтобы можно было полностью отминусовать российскую топливную промышленность. Это как раз возможно. Такая возможность есть у россиян где-то до 100 заводов, если считать средних и больших нефтеперерабатывающих заводов, до 100. То есть есть механизм, как их можно потушить, естественно, остановив углеводородную отрасль. Да, это остановит армию российскую. Дело в том, что топливо – это кровь армии. Без этой крови, без топлива армия просто засохнет. Ни на чем будет двигаться техники, ни на чем будет летать авиация.
Якщо говорити про територію Російської Федерації, то російські НПЗ знову опинилися під ударом, і дрони вночі проти 24 квітня атакували нафтопереробні заводи саме у Смоленській області. Там зберігали 26 тисяч кубометрів палива, і пожежа внаслідок атаки дронів була такої сили, що її зафіксував навіть супутник. Якими наслідки цієї атаки можуть бути, пане Романе, якщо ми говоримо про нафтопереробні заводи у Смоленській області, так якщо підсумовувати усі попередні атаки, які відбулися на території країни-агресорки, чи мають вони вже значний або частковий вплив на російське нафтопереробне виробництво або на внутрішні російські чи міжнародні поставки сирої нафти? За последние несколько недель подтвержденных ударов именно по НПЗ не было, и это не исключено и сегодняшние сутки. Это удар по нефтеперерабатывающей базе, то есть по нефтебазе, по базе нефтехранения. Но в основном это хранилище тех же, того же топлива, но это не нефтеперерабатывающий завод, две разные разницы. А вот если бы эти беспилотники, которые использовались при ударах по бочкам на нефтебазах, были направлены на нефтеперерабатывающий завод и вывели его из строя, так через определенное время на этих нефтебазах бы не было топлива, так как неоткуда было бы его взять. Почему первой целью должны быть НПЗ, а ударов по НПЗ мы не видим. Вот еще раз повторюсь, та информация, которая проходит по средствам массовой информации, она немножко искажена, как минимум не подтверждена. Потому что подтверждают удары именно по бочкам нефтебаз, а не по НПЗ. Пан Романе, бачимо чергове, що протиповітряна оборона росіян не дуже вдало працює. І з вами поговоримо про такі зенітні ракетні комплекси, як С-500. Росія вчергове повідомила про перше постачання до військ найновіших, за їх словами, ЗРК С-500, «Прометей», про що повідомив і військовозлочинець та міністр оборони Росії Шойгу. Бачимо ось ці ЗРК на фотосвітлинах. Цьому комплексу в Росії приписують унікальні можливості із дальністю ураження цілей у 500 чи навіть 600 кілометрів. І якщо, як колись ви казали, так, С-400 «Тріумф» – це добре пофарбований С-300, то що в даному випадку із цим, в лапках, аналоговнітним С-500? С-500 пішов по стопам «Патріота», тобто з задержкою десь в 40 років, ну, це росіяни, фітиль мокрий, довго горить. И они пошли только сейчас над разделением функций. Там есть две ракеты. Ракета против аэроцелей и ракета против баллистических целей. Примерно так же самое, как ПАК-2 и ПАК-3 у «Патриота». Только у «Патриота» это было все намного раньше принято решение. Вот С-500 пытается, по крайней мере, скопировать механизм уничтожения, как это делает «Патриот». Но дальности, ну, ракета с дальностью 500 километров практически нереальна. Почему? Потому что и по аэро, и по баллистическим целям довольно-таки большая дальность. От дальности 300 километров очень сложно уже удержать ракету, а она еще не успевает перехватить головкой самонаведения на таких дальностях. То есть ракета максимум видит, ну, может, километров на 50, это потолок, так как система самонаведения ракеты, головка самонаведения, она не такая мощная, как локатор наземный. Потому ее надо сопровождать. И вот сопровождение на 500 километров ракеты практически нереально, сопровождение прямое. Поэтому здесь большой вопрос по тактико-техническим данным. Они действительно могут быть такие, вот, как вы говорите, аналоговнетные. Можно это подтвердить. То есть ТТД завышенные, как всегда, как и были в свое время завышенные ТТД С-400. Действительно, это хорошо покрашенная С-300, в конце концов, оказалось, потому что половина механизмов С-400 это как раз механизмы С-300. Они модифицировали зенитно-ракетный комплекс до определенных дальностей, а больше еще нарисовали несуществующих параметров, от которых, вернее, от этих комплексов несколько стран как раз и отказалось из-за того, что заявленные параметры не соответствовали реальным техническим данным. То есть
Такая же, по-моему, картина и у ОС-500 будет. То есть заявили они, конечно, серьезные дальности, иногда за пределами возможного, мы это уже прекрасно понимаем. Ну а в бою, как они себя покажут, ну, в ближайшее время будет понятно. Баллистических ракет, по крайней мере, на данном этапе, пока не предвидится по территории России. Вряд ли они на нашу территорию, в Крым, перебросят С-500. Побоятся просто-напросто, потому что это будет первая цель, по которой тут же начнут работать наши средства поражения. Оскільки ви заговорили про Патріот, запитаю про цю систему ще додатково. Посол України в США Оксана Меркарова повідомила, що Україна зараз активно працює з Вашингтоном для самостійного запуску виробництва зенітних ракетних комплексів «Патріот», заявила вона в інтерв'ю для видання «Європейська правда» і сказала, що дійсно це завдання перед нами стоїть. І під час двох візитів президента Зеленського до США минулого року, в вересні, в грудні, ми найбільше обговорювали питання їхнього спільного виробництва. На вашу думку, і взагалі, як вважаєте, чи вважаєте ви, що у нас є перспективи виготовлення саме таких систем «Патріот» на території України? Патріот производят несколько компаний по позициям, то есть по некоторым механизмам. Кто-то производит ракету, кто-то производит систему слежения, радиолокатор, кто-то производит пусковую установку. И компания, которая собирает это все и выдает уже, и продает, это уже совсем другая компания. То есть как раз Патріот такое лего, если можно так сказать. Потому однозначно мы можем стать в очередь на производство некоторых механизмов. Оптимальный вариант – производить расходные материалы. Расходный материал – это ракета. Вот ракету ПАК-3 противобаллистическую сейчас будет производить Испания. То есть они приняли это решение и у себя будут производить эту ракету, прекрасно понимая, что это как раз один из таких механизмов, которые быстро заканчиваются, ну, по крайней мере, расходный материал. Потому что можно закупить пусковую установку, локатор, можно закупить систему управления, все это собрать. А это может прослужить десятки лет, если будет хорошо прикрыто от противника. А вот ракета – это расходный материал, который постоянно используется, и потому именно их и надо производить. Я думаю, будет правильно принято решение производства ракет в Украине. Возможно, так как мы практически ракетная страна в свое время производили ракеты межконтинентальные. То есть для нас, по большому счету, для нашего инженерно-технического состава, для базы нашей технической, возможность производить ракеты такого уровня, допустим, даже ПАК-2 и ПАК-3, должна быть гарантирована. Поэтому я думаю, вопрос будет решен. В ближайшее время получим техдокументацию, начнем производство. Это оптимальный вариант как раз для нас. Это уменьшит, во-первых, расходы на закупку ракет, даст возможность нам создать серьезное НЗ, так называемый неприкосновенный запас, запас ракет, хорошие складские остатки, то есть поднять их до определенного уровня, чтобы не зависеть от поставок именно вот этих расходников от наших партнеров. Мы видим, что иногда вопросы затягиваются по передаче, а это мы можем производить сами. Про ракети до протиповітряної оборони від Франції у межах чергового пакету військової допомоги Франція передасть Україні з-поміж усього іншого озброєння і ракети «Астер-30» для систем ППО. Про це, як повідомляла армія «Інформ», заявив міністр Збройних сил Франції Себастьян Лекорню. Що це за ракети та їхні характеристики? Чи дозволяють збивати, до прикладу, балістичні цілі? Дело в том, что в этом тысячелетии несколько компаний пошли по пути приземления, если можно так сказать, авиационных ракет, ракет с авиационными носителями, воздух-воздух, которыми пользуются истребители. Хорошо себя показала ракета М-120, которая работает большинство истребителей, включая F-16, с дальностями до 180 километров. Ее приземлили, и получился очень хороший комплекс, зенитно-ракетный комплекс «НАСАМС», вот мы им пользуемся. Также себя хорошо показала ракета «Айрис-ТСЛМ». Также ее приземлили, и получился ракета «Айрис-Т», получился «Айрис-ТСЛМ», зенитно-ракетный комплекс. «Астер-30» — это тоже ракета «Воздух-воздух»,
которую приземлили, но с использованием стартового, хорошего стартового устроителя создали довольно-таки большую для нее дальность. Это зенитно-ракетный комплекс СМТ. Разрабатывали его три компании Италии, Франции и Великобритании, они также подключались. Ракета «Астер-30» — стандартная дальность работы из зенитно-ракетного комплекса, в том числе 100-120 километров. Но сейчас созданы ракеты с дальностью за 300 километров. То есть тоже ракета «Астер-30» с хорошим увеличенным ускорителем ракетным, который разгоняет эту ракету, забрасывает на плюсом на несколько десятков километров по дальности и по высоте. И эта ракета еще может идти на маршевом двигателе плюс, вернее, еще где-то до 300 километров. Кстати, как раз один из вариантов уничтожения и А-50 и российского Ту-22М3 – это как раз вот такая модернизованная ракета «Астер-30». Она могла также отработать с комплекса СМТ. Он более мобилен, чем тот же «Патриот». И они, эти ракеты, также могут работать и по баллистическим ракетам в режиме противобаллистических и по дальностям где-то до 35-40 километров. Чуть меньше дальность, чем у «Патриота», километров на 10-15, но тем не менее по радиусу это блюдечко 35-40 километров они могут закрывать. Пане Романе, також до допомоги від Великої Британії. Великобританія включить у наступний пакет військової допомоги Україні авіабомби з лазерним наведенням «Пейв-Вейв». Вперше я чую про ці авіабомби. Пише The Telegraph в середу про це і зазначається, що Британія може вперше передати Україні такі бомби. Чи був у нас досвід використання подібної зброї, так і що ми говоримо тут про авіабомби з лазерним наведенням? І на вашу думку, чи можуть ось такі от авіабомби встановлюватися на винищувачі F-16, які прибудуть до України, або ж, до прикладу, навіть і на радянські літаки, якщо адаптувати їх? Ну, діло в тому, що це насадка на авіабомбу МК-82. Стара, добра авіабомба, яка хорошо себе показала в нескольких війнах, несколько десятків літ цій авіабомбі. Це свободно падаюча авіабомба. Тобто для того, щоб збросити цю авіабомбу, треба бомбардировщику или истребителю-бомбардировщику выходить на цель и практически над ней сбрасывать авиабомбу. Вот для того, чтобы она попадала точно в цель, создали вот такие насадки. То есть это не планирующая авиабомба, не далеко планирующая, как, допустим, те же обвесы для Джедама или даже Хаймер французский, которые нам передали, тоже планирующую авиабомбу, или там, допустим, КАБы российские. Это свободно падающая авиабомба МК-82 с насадкой, которая может ее выводить в свободном падении ровно точно в цель. Или по действительно лазерной так называемой указке, то есть на отраженный сигнал лазера она может заходить, либо по GPS-координатам, то есть выходить на цель по спутникам, согласуясь с данными спутников. Но ее надо сбрасывать недалеко от цели, она не пропланирует там десятки километров. Поэтому передача этой авиабомбы именно сейчас, допустим, ну, я не вижу на данный момент какого-то механизма ее использования. У нас нет сейчас такой возможности, допустим, с помощью бомбардировщиков заходить на российские укрепления и их бомбить. Скорее всего, это с расчетом, может быть, не сейчас, с расчетом на заход F-16, на завоевание превосходства в воздухе, на возможность работать бомбардировщиком, не опасаясь наземных каких-то средств поражения или авиационных под прикрытием F-16. Это один из механизмов, как будут работать, кстати, эти истребители. То есть после создания хороших возможностей для работы бомбардировщиков дать возможность им работать в том числе свободно падающими или вот такими свободно падающими, но с корректировкой высокоточными авиабомбами. Этот механизм может быть использован, конечно, и F-16, в том числе, потому что МК-82 они могут нести. Ну, естественно, с старыми советскими самолетами, которые есть у нас, с переходниками, пилонами,
Несколько бортов у нас уже переоборудовано этими пилонами. По большому счету, эти бомбы старые советские могут тоже нести самолет. Пане Романе, ми з вами в сьогоднішній бесіді багато говорили, згадували про ЗРК, про протиповітряну оборону. І поки ми з вами спілкуємося, з'явилася інформація, зараз розповім з посиланням на телеграм-канал «Білоруський Гаюн», що Білорусь перекинула один із підрозділів 740-го зенітного ракетного полку до Климовицького району Могильовської області, розташувала його біля кордону з Росією. Зазначається, що військові розташувалися в околицях населеного пункту Федотова Буда поруч з російським кордоном. Відстань від населеного пункту до кордону складає близько 5 кілометрів. Мета перекидання підрозділу поки що невідомо, але оскільки на території ось цього Климовицького району немає таких стратегічно важливих об'єктів промисловості, які б можна було прикрити засобами протиповітряної оборони, на вашу думку, якою є мета переміщення саме те, про що ми з вами говоримо, одного з підрозділів цього зенітного ракетного комплексу, точніше полку, перепрошую, і можемо ми припускати, що це через нездатність російської ППО повністю запобігати ударам безпілотників. І білоруські військові всерйоз занепокоїлися прикриттям повітряного простору відповідно на сході Білорусі. А після того, як нашими спецслужбами, в основному це головне управління розвідки, відработали, були нанесені удари по комплексам за горизонтної зв'язки, после того, как Служба безопасности Украины отработала по зенитно-ракетным комплексам и по радиолокационным станциям оперативного уровня, где-то с дальностью 150 километров вот, была поражена каста, называется Каста-2Е2, небо убыль было поражено с серьезными дальностями, тоже радиолокационная станция. Россияне потеряли возможность по некоторым направлениям, по некоторым азимутам контролировать воздушное пространство. Потому расположение, то есть попытка рассредоточить зенитные полки, это в основном по зенитке, вообще войска, зенитно-ракетные войска, они параллельно работают с радиотехническими войсками, РТВ и ЗРВ так называемые. Вот у нас та же самая картина, у нас в авиации находятся в виде войск воздушных сил находятся три рода войск. Это авиация, зенитно-ракетные войска и радиотехнические войска. Так вот, россияне пытаются рассредоточить локаторы для того, чтобы попытаться видеть максимальное, то есть по максимальным азимутам контролировать воздушное пространство на максимальных дальностях. Ну а так как Беларусь, ну по крайней мере на данный момент, Беларусь, Россия, это вроде как у них там единое государство, так как лукашенковский режим оккупационный, практически российский там или китайский, там это Лукашенко надо спросить, для них границ как таковых не существует, они пытаются расположить это чуть в большей дальности или чуть в большей локации, там где удобно для контроля воздушного пространства. Скорее всего для этого. Там действительно в этом районе нечего прикрывать с точки зрения зенитно-ракетных комплексов, а вот в режиме радиотехнических, то есть возможностей локаторов, естественно, одна из таких толковое направление. В свое время еще в Советском Союзе третья линия обороны ПВО Москвы, она располагалась в районе Конотопа, то есть это северо-восток, север нашей родины, Конотоп как раз по направлению в сторону Брянска. На додачу ще до Білорусі, в Міноборони цієї країни розповідають, що розробляють лазерну зброю. Про це сказав заступник начальника Генерального штабу Збройних сил Республіки Білорусь з наукової роботи. І що сказав він? Ми орієнтуємося на те, що у нас було тільки своє, білоруський. Зараз ми є, за словами ось цього заступника, ми є одними з лідерів у радіоелектронній боротьбі, у розробці радіолокаційних систем виявлення різних об'єктів. Я не знаю, чи як можна співставляти цю інформацію, тому що ми пам'ятаємо, що нещодавно міністр оборони Британії Грант Шапс припустив, що зразки новітньої лазерної зброї, яку розробляють у Сполученому Королівстві, можуть надати Україні. Подальшому для посилення ППО тут Білорусь вже заявляє, що у них є
так, розробки лазерної зброї. По-перше, на вашу думку, наскільки це може бути правдою, тому що розуміємо, що ця країна так само використовує пропагандистські елементи в інформаційному просторі. І дійсно, що у Білорусі із радіоелектронною боротьбою і розробкою радіолокаційних систем? Ну, в тренді зараз ідея у лазерному оружі просто в тренді. То, что КПД от этого лазерного оружия на данный момент практически никакого, и даже теоретически, допустим, на большие дальности лазер просто удержать невозможно. В атмосфере это невозможно удержать луч лазера, тем более напитать его энергией. Это слишком много проблем, которые именно с этой точки зрения есть в лазерном оружии. Да, на короткие дистанции как-то еще можно, но реально это же сильно не помогает. То есть пока по комарам стрелять или там по воробьям, ну, смысла нет никакого. Поджарить можно, конечно, но задача не выполнить. Почему и, кстати, та же самая картина у Британии. То есть они несколько лет уже выделяют деньги, большие деньги на разработку лазерного оружия. Предполагаемые первые образцы могут быть где-то до 27-го года, прототипы, по крайней мере, созданы. То есть это довольно-таки, можно сказать, на данный момент неперспективное, но в трендовое направление, которое почему-то всем захотелось обозначить, что они тоже имеют какое-то отношение к этому оружию. Ну, если хотят, пусть разрабатывают. В тренде намного лучше бы звучало от Лукашенко там производство, вернее, выращивание картошки. А вот это был бы в тренде именно Белоруссии. Ну, а с лазерным оружием, скорее всего, у них не сложится. Хотя, если на базах, допустим, китайских, китайцы тоже пытаются разработать лазерное оружие, они могут передавать какие-то технологии. Но, опять же, еще раз повторюсь, это малая дальность. Сверхмалой дальности, даже можно так сказать, если у них что-то и получится. А вот технологически Беларусь, в принципе, она может выполнять такие работы. Они еще сохранили некоторый потенциал от Советского Союза, который у них остался радиоэлектроники. Но он в основном сейчас базируется на китайской элементной базе. То есть можно сказать так, что то, о чем говорит Лукашенко, это будет пробито made in Беларусь, но реально элементная база китайская. Пане Романе, і на сам кінець, для того, щоб поставити крапку, Володимир Путін, диктатор, може скористатися можливістю почати великий наступ під час саміту НАТО в Вашингтоні з метою принизити альянс. Про це пише видання Atlantic Council. Відповідно, так, до тієї російської пропаганди, яку ми з вами знаємо, чуємо про те, що ця війна ведеться не тільки проти України, а й проти НАТО. Наскільки такий сценарій можливий? Да, это возможно. Как раз вот этот срок, в принципе, попадает под определенные этапы. То есть несколько месяцев россиянам будет достаточно, чтобы накопить сил, средств для какой-то локальной атаки. То есть это действительно возможно. Тем более, понимая, что у них привязка скрепная к каким-то датам, они однозначно могут выполнить какую-то, еще раз повторюсь, локальную задачу. Это не будет масштабное выполнение каких-то действий, локальная задача. Это может быть Часовьяр, это может быть там Курахово, Покровск, Угледар, то есть вот что-то локальное попытаются где-то двинуться для того, чтобы показать, опять же, не для натовских стран, не для мира, чисто для внутреннего потребления, для того, чтобы перекрыть, во-первых, тот негатив для россиян, который даст юбилейный саммит, это раз, а там реальный будет негатив для российской общественности, для того, чтобы его перекрыть каким-то позитивом, вот какую-то вишенку на тортике попытаются преподнести, потому действительно этот вариант возможен. Пане Романе, я вам дякую за те, що ви долучилися до прямого ефіру. І на сам кінець вже остаточно скажу, без питань, а наголошу на тому, що президент Сполучених Штатів Америки підписав законопроект за 60 мільярдів доларів допомоги для України. Про це він повідомив під час свого виступу у Білому домі.
надзвичайно приємна новина для нашої країни. Будемо з нетерпінням очікувати озброєння на полі бою. Пане Романе, дякую вам ще раз. Кажу до зустрічі. Бажаю вам спокійного продовження цього вечора, цього дня. Роман Світан, військовий експерт, льотчик-інструктор, полковник запасу української армії, був з нами на прямому зв'язку. Друзі, на цій приємній ноті ми з вами не завершуємо ефір. За 20 хвилин зустрінемося у цій студії і продовжимо говорити про американську допомогу і, звісно, про ось цю надзвичайно фантастичну новину для нас сьогодні. До зустрічі.